конфлікт в Олександрівській лікарні та затриманий чиновник на хабарі. І ще багато цікавого в наших новинах. Добрий вечір. На хабарі викрили заступника голови Олександрівської селищної громади. Володимира Осипенка правоохоронці взяли на гарячому в кабінеті у нотаріуса під час отримання всієї суми 60 тисяч гривень. Гроші чиновник вимагав за передачу у власність земель державного запасу. Наразі правоохоронці готують підозру, після чого чоловіку оберуть міру запобіжного заходу. Посадовцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Чи причетний він до інших корупційних схем, нині встановлює слідство. Також прийшли обшуки, під час яких виявлена та вилучена документація, яка підтверджує всю злочинну діяльність. Прозорого конкурсу на посаду головного лікаря вимагає трудовий колектив первинної медичної ланки Олександрівської лікарні. Підозрюють, місцева влада хоче сфальшувати конкурс і протягнути свого кандидата. Примітно, що саме один з цих чиновників був затриманий на хабарі. Саме він, кажуть, в лікарні тиснув на чинного директора, аби звільнився. В конфлікті розбиралася Ірина Вернигора. У нас йде тиск з місцевої влади, просто щоб провести свою людину. Колектив первинної медичної ланки Олександрівської лікарні обурений. Вважають, місцева влада планує сфальшувати конкурс на посаду головного лікаря, аби протягнути свого кандидата. Та людина, яку вони хочуть поставити, ми не задоволені. Ця людина з'явилася буквально тиждень назад в лікарні в районі. Ми не знаємо його, не знаємо, ким він був, де він був і що він там робив. Ніякого відношення до нашого закладу він не має. Міська влада намагається звільнити діючого керівника лікарні тиском, кажуть медики, аби він не брав участь у конкурсі. Сам Олександр Зубаха наразі на лікарняному. Говорить, рішення вже прийняв. Взагалі хотіли б почути вашу позицію, вашу думку, що взагалі відбувається. Та, в принципі, я звільняюся, а там вже, хай, за це вже мови нема. Для себе я все вирішив, не буду подавати свої документи на конкурс. Ну, а влада якось на це вплинула, на вас чи ні? Та за владу я взагалі мови не хочу вести. Підтримують головного лікаря і пацієнти. Та як же ж це так? Дуже хороша людина. Як же це можна його знімати? Чого? На якому основанні? Чому виживають з посади керівника, медикам в міськраді не пояснили. На сьогоднішній день щось немає у нас такого. Такої взаємодії з владою, з місцевою, до нас постійно якісь претензії, навіть ті, що нас не стосуються. Неохоче спілкувалися в Олександрівській селищній раді із журналістами. Ну, один теж поїхав, а це я не знаю. Ситуацію коментував керуючий справами. Сергій Антіпов говорить, закон порушує саме головний лікар, тому його і звільняють. Тиску ніхто ні на кого не здійснює. Ми як з ними продовжили контакт, і він фактично закінчився в 9-му місяці. Але сам головний лікар нам це не повідомив, і ми, згідно розпорядження голови, зараз виконуючи обов'язки. На даний час було внесено на сесію депутатам щодо проведення конкурсу. Наразі працівники медичного закладу написали звернення до очільниці Кіровоградщини з проханням допомогти провести прозорий конкурс і врахувати думку як медпрацівників, так і пацієнтів. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Залишилися без тепла 8 будинків мікрорайону Пацаєва у Кропивницькому. Все через порив на тепломережі. Гарячою водою залило чи не весь мікрорайон. Однак надвечір ремонтні бригади почали роботи по розкопці трубопроводу. Відключених шкіл і дитячих садків немає. Тепло у квартири обіцяють повернути сьогодні. 3-4 години щонайменше будуть вестися ремонтні роботи. Тобто десь при хорошому, як кажуть, розкладі, десь не раніше 21-ї години сьогодні, сподіваюся, що будуть завершені ремонтні роботи. З 6 до 8 гривень зросла вартість проїзду в громадському транспорті в Олександрії. Відповідне рішення прийняв виконком міської ради. З проханням переглянути вартість проїзду перевізники звернулися ще навесні. Втримати тариф на попередньому рівні вдавалося, допоки не зросли ціни на скраплений газ. Обґрунтованість нової вартості проїзду перевірили фахівці управління економіки міської ради. Проєкт рішення пройшов процедуру регуляторного акту. Перевізники пропонували тарифи від 10 гривень по місту і від 16 гривень до селища Олександрівського. В результаті обстеження пасажиропотоків у перевірці тарифів і роботи робочої групи
було встановлено, що на сьогодні економічно обґрунтований тариф по місту складає до 8 гривень граничний і до селища Олександрівського до 13 гривень. Ми знайшли хороший компроміс. Через підтримку бюджету, через пільгові перевезення, через хорошу комунікацію з нашими перевізниками. І сьогодні я сподіваюся, що ми ухвалюємо рішення, яке дасть можливість, щоб послуга з перевезення по нашому місту і надалі була своєчасна і якісна, а наші партнери-перевізники мали можливість закуповувати і надалі паливно-мастильні матеріали, запасні частини, щоб надавати цю послугу олександрійцям. Від голодної смерті врятували ротвейлера волонтери у Кропивницькому. До анорексії довели собаку господарі. Кілька місяців тварина сиділа на ціпку без їжі і води. Історію порятунку та про стан чотирилапої зараз розкаже Анна Гончаренко. Знесилена собака до останнього захищає своє обійстя. На короткому ціпку, без їжі і води, ротвейлера Ніку покинули господарі. Її скиглення випадково почули сусіди та викликали поліцію. Як виявилося, у вказаному будинку вже якийсь час ніхто не проживав. Сусіди разом з активістами громадської організації вирішили потурбуватися про тварину і відвезли її до ветклініки. Разом із ціпком тварина важила менш як 18 кілограмів, а мала б хоча б 35. Схоже, тварина не їла кілька місяців. На вигляд собаці – до 6 років. Такий капець. Добре, можна вважати. Рятувати від смерті Ніку взялися зоозахисники. Забрали тварину до реабілітаційного центру. Собака й досі залякана і ледь ходить. Процес відновлення буде тривалим. Принцесса, я не могу понять, что меня сюда повели, да? Сейчас она как бы кушает. Мы купили, вот люди помогли нам собрать на корм специальный, хороший, питательный, дорогой корм. И вот сейчас она дробное у нее питание, то есть она восстанавливается. Після відновлення ротвейлеру шукатимуть люблячу родину. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Олексія Дорошева не відсторонять від участі у конкурсі на посаду директора обласного театру через копіювання мотиваційного листа. Про це нас повідомив голова конкурсної комісії Анатолій Войний. Мотиваційний лист Олексія Дорошева повністю збігся з текстом документу колишнього кандидата Ігоря Спінула. Вони відрізняються лише підписами. Чому так сталося, Олексій Дорошев пообіцяв пояснити журналістам після конкурсу. Натомість Ігор Спінул запевнив, новому претенденту свого листа не передавав. У вас же ж там прям слово в слово з цим кандидатом. Як так сталося? Не знаю. Ну, якщо він до вас потрапив, це ж легко всім знайти його. Якщо він це все реалізує, мені прикро не буде. Це буде рішення конкурсної комісії у законодавчій площині. Підставу для дискваліфікації цим законом про культуру не передбачено. Немає такого, щоб можна було зняти. Вони можуть бути враховані, думки, але вирішують все-таки члени комісії. Теплі шкарпетки для захисників в'яже жителька села Головківка, що на Олександрійщині. Жінка зібрала чергову партію – понад 60 пар. Аби передати хлопцям, на фронт викликала волонтерів. Познайомитися з майстринею поїхала і наша знімальна група. Три пакунки теплих шкарпеток. Їх зв'язала Любов Халько з Головківки. Хоче передати військовим на передову. Просто мені шкода отих хлопців. Отих хлопців. У мене душа чогось болить, розумієте? Повезуть посилку захисникам волонтери. Любов Іванна звернулася до мене як до волонтера. Ми з 14-го року працюємо, займаємося допомогою нашим захисникам. І ми з супругом приїхали, забрали ці носки. Людина 71 рік похилого віку, але ж в неї вистачає сил, натхнення. Сидіть, в'язати ці носки, 65 пар. Це тільки подумати, таку кількість. Замість носків волонтери для пані Любові збирають нитки. Тож ми, озброївшись пряжею, все, що знайшли вдома, йдемо до Любові Іванівни. Любов Халько у минулому працювала кравчинею. В'яже з дитинства. Тож і зараз кожну вільну хвилину проводить зі спицями у руках. Людей насіння у мене сіла.
плутаю. Утром повправлялася, сіла я до 9, сидю, плутаю, а тоді опять управляюся. Невдовзі теплі подарунки зігріють наших військових під Горлівкою. Тим часом пані Любов сідає за нову партію. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Сьогодні Всесвітній день студента. І цей день у Кропивницькому святкували під міськрадою протягом дня. Молодь пригощали смаколиками безплатно, але лише тих, хто мав сертифікат про щеплення. Таким чином ще й закликали до вакцинації. Кавувала з кропивницькими студентами Марія Тарасенко. Какао, чай, кава та солодощі. Біля намету з гарячими напоями черга. На честь свята студентів напувають безплатно. Для цього треба показати посвідчення і довідку про вакцинацію. Ми просто вирішили, так як ми вільні в цей час, прийти і поласувати. Ми останній рік уже студенти, тому вирішили ще насолодитись цим днем востаннє, так сказати. Нам дали пряничок такий, тему дня, так сказати. І чай, каву дають. Для першокурсників військових – подарунки. Державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Військова Олена Полякова рік тому вирішила змінити свій фах. Вступила до педагогічного вишу. Планує стати вчителем молодших класів. Блокнот. І пауербанк. Вище образування потрібно в будь-якому випадку. І як би год вже в запасі, і треба вчитися. А для тих, хто не мав щеплення, але бажав поласувати кавою, міг вакцинуватися в міськраді. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вітаю студентів, а всім бажаю залишатися молодими і здоровими. Далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Усім привіт! У четвер, 18 листопада, погоду формуватиме західний антициклон. Очікується та саме нестійка метеоситуація. Опадів поки синоптики не прогнозують. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 0 до плюс 5 градусів. Вночі 3-8 градусів морозу. У Кропивницькому в день очікуємо 2-4 градуси тепла, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. Надалі можливі опади, слідкуйте за прогнозами. До зустрічі на вітрі!